Дороги без ям. У Кропивницькому комунальники взялися активно відновлювати шляхопроводи від вибоїн. Через бойові дії та обмежений бюджет ремонтні роботи не проводились понад рік. Тож нині асфальтне покриття в місті в занедбаному стані. Тим не менш, значну площу пошкоджених доріг комунальні служби повинні відремонтувати вже протягом травня, запевнили у владі. Фахівці закінчили обстежувати дорожню мережу Кропивницького на предмет ямковості та склали графік її відновлення. До виконання ремонтних робіт залучили працівників КП «Універсал-2005». Ями ті латають як у віддалених районах, так і на центральних вулицях міста. Для цього використовують сучасне устаткування, не порушуючи технологічних норм. Це дозволить продовжити строк служби доріг щонайменше ще на рік, повідомили в міській раді. Зараз ми маємо спеціальний механізм, який правильної геометричної форми вирізає ямковість ту, і після обробки відповідно там смолою, асфальтом гарячим ці ями латаються. Також у нас працює є установка ямкового ремонту УЯР, та яка працює по ямах і вибоїнах, які глибиною складають не більше 5 см. Паливно-мастильні матеріали, відсів, бітумна емульсія, смола, асфальтобетон – все придбане, кошти на це все є, передбачені, все закуплено.